Вітаю! В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 20 серпня, а поки перейдемо до новин. У Сеулі планують врегулювати біткоін. Південнокорейські законотворці розробили документ, у якому визначили значення цифрової валюти, встановили вимогу до компаній і обмежили певні види діяльності з електронними грошима. Грубі порушення цього закону каратимуться ув'язненням терміном від 1 до 5 років або штрафом. А тепер про погоду. У ділових центрах Європи чекають на суху погоду. Дрібні опади можуть пройти лише в Амстердамі. Сірі хмари пануватимуть над Лондоном переважну частину дня. Зовсім іншу погоду очікують у Мілані. Там гостей зустріне ясне небо. Тих, хто поїде у Нью-Йорк, порадує безхмарне небо. Погода у цьому місці майже не змінилась з початку тижня. У четвер стовпчики термометру піднімуться до позначки плюс 30. На 8 градусів нижче температуру зафіксують у Мехіко. Там чекають на дощ. З неба над Пекіном крапатиме увесь день. У цьому місці обіцяють грози. На таку ж погоду слід розраховувати і тим, хто поїде у Токіо чи Сеул. Гостям Делі пощастить більше. У діловому центрі Індії прогнозують 35 градусів і ясну погоду. Сонячний день порадує також тих, хто приїде в Абу-Дабі, Дубай чи Ар-Рияд. В останніх двох містах стовпчики термометрів піднімуться вище позначки плюс 40. Найнижчу температуру обіцяють у Каїрі. Там повітря прогріється до 33 градусів із позначкою плюс. 20 серпня погода у ділових столицях світу особливо нічим не здивує. Подекуди пройдуть дощі, а десь обіцяють ясне небо. Максимальний температурний показник зафіксують в Ар-Рияді – 44 градуси вище нуля. І з вами була Катерина Полехіна. До зустрічі!